У маленькому селі, розташованому між двома ворогуючими народами, народився виводок із трьох чарівних кошенят. Із загостренням конфлікту селяни намагалися знайти надію. Одного разу цікаві кошенята заблукали на поле бою, не підозрюючи про небезпеку. Солдати, вражені крихітними клубочками пуху, на мить забули про свої відмінності. Грайливі витівки та ласкаве муркотіння кошенят роззброїли воїнів, і незабаром обидві сторони сміялися й обіймали кошенят. Імпровізоване припинення вогню дозволило селянам зібратися разом, і, зрештою, ворогуючі країни домовилися про міцний мир. Трьох кошенят, які тепер стали героями, вшановували як символи єдності та миру. Хоча ця історія вигадана, вона підкреслює силу невинності, радості та співчуття, які об'єднують людей навіть перед лицем конфлікту.